У селі Буцній живе сотня людей. Із старших дехто отримує пенсію. Із молодших отримувати її на старості не сподіваються, каже місцева жителька Тамара. Думаю, не буду. Я навіть не мечтаю, я знаю, що її не буде. І так всі, ну всі. На свідку хто ще старший, от Люба в нас старша, вона трохи отримує пенсію. Ну, а от ми далі, от ми не будемо. Люба, Таня, ти отримуєш пенсію? Яка там пенсія? Ну от. На пенсії місцеві не розраховують, бо ніхто офіційно не працює. В селі вже 30 років немає роботи, каже Тамара. Ніякої роботи, от всі сидимо вдома. Ми от маємо господарство, ми на це тримаємо. Яблука впали, продали, от з того живемо. Ну, у нас нема більше доходу. Кожен у селі живе з продажу того, що виростив – горіхів, яблук, городини чи молока. Як Тамара Журавель, яка каже, по молоко щоранку приїжджає молоковоз, водії зупиняються біля її обійстя. Дуже скаржиться, тому що ну, до гори от вони їдуть, поки місці сухо, от вони можуть доїхати до гори. Дай трошки болота і все. Любов Скрипник теж здає молоко. Каже, що ранку йде 2 кілометри до молоковоза з 2 повними відрами молока. І їй важко. Хай дорогу зроблять. Нема дороги. Ночі сюди молоко, як болото. Ми приїхали в Буцні, коли була днина. Місцеві кажуть, нам пощастило, що сухо, бо після дощу в багні застрягають машини, така лічиться худоба. Із цієї ж причини в село не заїжджає жоден автобус, каже місцева жителька Тетяна. Ой, Боже, я вже навіть не пам'ятаю, скільки, 3 рази в день навіть ходив. Да. А це, що ви бачите, то зараз, бачите, які ями. Ні виїхати, ні в'їхати, покійників везуть, то чуть не гублять усього в цій ямі. О, ти що це? Ти треба щось зробити цій дорозі. В селі немає жодного магазину і жодної аптеки. По продукти і ліки люди їздять Летичів. Йдемо, там мойка машина їде, зупинимо. Хтось візьме, а хтось не візьме. А когось є в дворі машина. Питаємося, а ви їдете в Летичі? Ходимо, просимо. Так і добираємося. Як дістаються селяни Летичева терміново, приміром, коли болять зуби, жінки відповідають. Ой, переболіло, таксі. Та й все, або да, таксі. Або, да, якщо зуб це не страшно, а якщо вже щось случайно, то скоро, доїде сюди. Да. Зі слів місцевих, швидка в село заїжджає, коли сухо. Коли дорога перетворюється на рідке місиво, хворих виносять за село, на греблю. Туди ж доїжджають і таксисти. Світлана каже, автобус не заїжджає в Буцні вже 30 років. Старости села на момент зйомки в старостаті не було. Діловод Олександр Болінський пояснив, Олег Загамула поїхав у справах. Тож спілкуємося з старостою телефоном. Про автобусне сполучення він розповів. Села Буцні років 30 немає. А села головне, що років 4-5, як перевізник відмовився далі перевозити, було йому невигідно, тобто він в збитках був. Зараз подають на конкурс, уже другий раз подавали на конкурс, ніхто не погоджується з автоперевізників на ці села. Декілька раз конкурси проводилися, і ніхто не хоче йти на перевезення ці села. Дуже погані дороги до центру громади. Чи можливо підсипати дороги, відповідає. Проблема не тільки в цьому селі. В мене 9 сіл підпорядкувані. Стараємося, де найкритичніші ситуації підсипати. Я просив, щоб молоковоз, коли погана погода, щоб вони не їздили, бо дуже розбивають дорогу. 1,5 року назад підсипали там дорогу. Я просив, жителі не погодились. А ще місцеві скаржаться, в Буцнах немає води в криницях. Є в оцій, громадській, та її треба ремонтувати. Немає, 2 відрі води з криниці можу витягнути. Бо ставу носимо воду худобу напувати, бо води немає. Це одна криниця на ці. Староста телефоном розповів, планують ще цього року викопати свердловину. Щоб викопати свердловину, це треба приблизно 500 000 гривень. В громаді таких коштів немає, це тільки що ми можемо розраховувати на аграрну фірму. Світлана Поробок, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельниччина.